Україна переходить на цифрове телемовлення, а відтак до 31 серпня закарпатцям, що користуються аналоговим телебаченням, слід подбати про інші методи вимкнення сигналу, аби їх телевізори не перетворились на тумби для квітів. З 31 серпня буде відключена решта України, крім національного суспільного телебачення України і тих телеканалів, які, крім аналогового, не мають цифрового сигналу. У нас в області це стосується один телеканал районне телебачення РТК «Хуст». Постраждають тільки ті глядачі, які ловлять сигнал з допомогою телеантени. Які ж плюси від цифрового телебачення? Фахівці кажуть, вища якість зображення, звуку, стабільний сигнал та більше каналів. Що ж робити, аби вже у вересні не залишитися без улюблених програм чи то серіалів? Аналогове телебачення у нас вже не існуватиме. Тобто аналогові передавачі будуть вимкнені, і хто бажає дивитися цифрове телебачення, буде змушений придбати тюнер, придбати антенну або ж телевізор найвищої якості, останніх моделей, які зможуть приймати безпосередньо цифровий сигнал. Нашим компаніям M-Studio, як було вже сказано, і дані було видано цифрові ліцензії, як і НСТУ, нашій закарпатській філії каналу ТИСА, було видано цифрові ліцензії. Не варто хвилюватися жителям, які вже користуються чи то супутниковим, чи то кабельним телебаченням. Однак, разом із тим, хоч говорять про відключення аналогового телебачення, вже не перший рік на Закарпатті працює всього 6 передавачів цифрового сигналу. Відтак, два райони області – Міжгірський та Воловецький – досі не мають цифри взагалі. Частково відсутній сигнал і на Тячівщині. Наразі працюють над вирішенням проблемних питань. Колись в області діяла програма, згідно якої жителям забезпечували обладнання. Наразі ж такої немає, однак депутати краю планують відправити відповідне звернення до Кабміну. Що ж стосується вартості тюнерів, антени, то загальна сума на сьогодні складає близько 1000 гривень.